Відчинилося життя проект, який жартівливо називають великою аферою, бо планували його як одноразову акцію. На сцені ж незрячі співають під оркестр. А воно вдалося. І затягнулося на 10 років. Найменша Софійка тут вже з 6. Коли я співала, мама казала, от сьогодні підеш перший клас, я тебе здам на співи, будеш народною артисткою. І вона так послухалася. І тепер я починаю розуміти, що мені то вдається, що мама була права. У дівчинки від народження частково атрофований зоровий нерв. Вона не бачить. Та попри те, ще й грає на фортепіано. А от Остапка, що вправно перебирає струни на бандурі, не зламала й пухлина очей. В 3 роки мені видало друге око. В 2,5 перше. Тому у мене своїх очей нема, це протези у мене. Треба дякувати Богу за те, що є, і радіти тому, що маємо, бо деякі люди і цього не мають. За стільки років вони дали понад 70 концертів. Але так, да, хвилювання є завжди. Хочеться сподобатись глядачам, хочеться заспівати гарно. Твір Абрео «Тіко-тіко» надзвичайно такий потужний твір і технічно, і це так, що відчуваю велику відповідальність за те, щоб донести його до слухачів. Українською народною пісню «Ой, у гаю при Дунаю». Ви вивчили український язик? Звісно. Да. Тяжело було? Ні. Може, я полуукраїнка, але мені дуже як-то приліп вот это сочинення, мені дуже нравилось. Не раз з особливими співаками на сцені затягували Сашко Положинський, Віктор Бруньок, Скрябін, Фома. Це були різні сцени, не лише Україна, а й Швеція, Угорщина, Словаччина, Білорусь, Молдова, Польща і часто до сліз. Такий соліст з Волині, він співав «Ясени», і він настільки проникливо співав цю пісню «Ясени», що я справді розридався на сцені. І це було дуже багато разів. Це не були сльози жалості чи розпачу, це були сльози захоплення. Проект відкрив для незрячих шлях на професійну сцену. Зера Кіраджива з Сімферополя стала фіналісткою шоу «Народна зірка». Іван Ганзер з Харкова переміг в «Голосі країни». Тріумф чекав і на Олену Ковтун з Полтави. Моє життя змінилось кардинально, тому що до шоу «Україна має талант» я жила в гуртожитку, так працювала на заводі, збирала розетки. От. А зараз я займаюся улюбленою справою, справою, яку я дійсно люблю. Музика, тому що це моє життя, я скільки з себе пам'ятаю, стільки і співаю. Добро завжди повертається, каже мама проекту Оксана Потимко. За своє велике серце вона отримала золотий герб Львова. Принаймні тиждень, а то й довше, я просто от літаю на крилах. Я не відчуваю жодних проблем, я не відчуваю, що я не бачу. Врешті ми всі не відчуваємо, що ми не бачимо. От ми просто, ну от ми щасливі. Що би ти їм побажав? Щоб вони були здорові, щасливі. Так. І нехай ще довго співають, правда? Так. Оксана Синишин, Юрій Олійник, «Західнет» новини.